Я оператор ППЛА. От, можу літати на декількох таких пташках. От. Ну, от ми і літаємо. Несемо смерть з небес. Ми передаємо координати нашим побратимам, які на гарматах. От, і вони стріляють за нашими координатами. Ми проводимо обслуговування стрільби, наше коригування. І, власне, вони вражають цілі, які ми знаходимо для них. Робиться смерть ворогам. В залежності від типу БПЛА, в залежності від глибини, на яку ми заходимо. Це може бути від скупчень піхоти, це може бути скупчення техніки, це можуть бути склади, пункт управління і так далі. Найжирніша ціль — це, звісно, склад боєприпасів Балаклії. От, ми дуже довго над цією ціллю працювали. От, і одного разу доля нам посміхнулася, і ми таки її вразили. Ми перемагаємо, от, і захищаємо наших рідних таким чином. Все закінчиться тільки збройною перемогою України, і ніяк інакше. Це єдиний вихід.